Марафон «Єдині новини» – це рубрика «Обличчя» від команди «Інтера». У студії Дмитро Чистяков. Вітаю. Ми говоримо про обличчя війни, про те, як вона вплинула на українське суспільство. Ми запрошуємо до нашої студії особистостей, які змінюють сучасність і пишуть нові сторінки історії. Як ви гадаєте, що спільного між бійцем ЗСУ, триатлетом і журналістом? Єднання. Єднання, яким сьогодні вражений весь світ заради допомоги і реабілітації військових. Ці троє чоловіків влаштовують благодійний півмарафон. Бігтимуть від літака «Мрія» з аеропорту в Гостомелі до села Стоянка. Це близько 20 кілометрів. І з нами на зв'язку волонтер, журналіст, підприємець Павло Федосенко, один із учасників цього забігу. Павле, я вас вітаю в ефірі. Добрий день. Отже, з вами бігтиме Максим Пасічник, боєць десантно-штурмових військ, який отримав поранення, саме захищаючи летовище в Гостомелі, та один із кращих триатлетів України Вадим Коваленко. Ви разом вирішили влаштувати цей забіг. Чи це до вас хтось звернувся з такою пропозицією? Як взагалі зібралась така компанія? Взагалі-то я планував соло-забіг з Харкова до Києва. Я планував пробігти 500 кілометрів за 5 днів. Але цей задум виявився доволі складним у реалізації. І він потребує такої дуже довгої підготовки, як виявилося. Звісно, 500 кілометрів за 5 днів – це 100 кілометрів в день. Це ж дуже багато. Так, я давно займаюся бігом, я аматорський, але бігаю. У мене є досвід благодійних забігів. Кілька місяців тому я пробіг 50 кілометрів Харковом, збираючи гроші на госпітальєрів. Тоді майже 250 тисяч ми зібрали. Тобто, я розумію, що таке бігти довго, бігти тяжко. І це був такий дуже амбітний для мене проєкт, але ми з Вадимом, ми з одного клубу бігового, вирішили трошки змінити формат і почали думати, як це зробити, щоб це було і медійно, і цікаво, і, можливо, когось залучити до цього. І кілька днів тому він мені телефонує і говорить, що є такий хлопець, Максим Пасічник, він теж бігає, він ветеран ДШВ, і у нього є мета. Не як у нас там абстрактно зібрати гроші на ЗСУ, а у нього є конкретна мета. Він хоче створити центр реабілітації для тих, хто отримав травми, для військових з ПТСР та тих, хто отримав контузії. Якось воно все склалося, ми такі, кльово, це дуже гарна мета, і ми вирішили долучитися. Зараз там вже ціла команда збірна. У кожного свій профіль, і медійники, і там хлопці з продакшену, і військові, і волонтери, лікарі. Тобто кожного дня майже команда стає більшою. Ми долучаємо експертних людей. І ось цей забіг, який буде 12 числа, це тільки перший етап такого великого проєкту, який має бути 3 етапи в ньому взагалі-то, як ми плануємо. А які саме етапи далі передбачаються? Другий, третій? Якщо говорити саме про спорт в контексті цього проєкту, то ми плануємо забіг у Польщі. Макс туди вирушить за кілька днів на реабілітацію. І третій етап – це марафон у Цинциннаті, США. Там є великий шпиталь військовий, там є дуже експертні люди саме з питань травм, ПТСР та контузій. Є з ними зв'язок, і вони дуже захоплені цим проєктом, вони готові нас приймати, вони готові допомагати всіляко. І у квітні там проходить традиційний марафон у Цинциннаті, і ми плануємо таку колаборацію. Але давайте до першого етапу повернемося. Чому ви вирішили бігти саме від Гостомеля і саме до Стоянки? Ну, як ви сказали, для Макса це місце таке символічне. Він боронив Гостомельський аеропорт на початку Великої війни, на початку вторгнення. Наш маршрут пролягає через Бучу, через Ірпінь. І фінішуємо ми у Стоянці, де відновили от нещодавно зруйнований міст. Тобто це такі дуже символічні міста, не тільки там для Макса, а взагалі для кожного українця, мабуть, який знає весь світ. І ми хочемо показати, як було, як зараз там. Хочемо показати, що ці міста, незважаючи на те, що вони пережили, тримаються, живуть, оновлюються. Ну і фініш на цьому мосту, який теж був зруйнований, а зараз відновлений, це також дуже символічно, як ми гадаємо. Так, до речі, відновлений зовсім нещодавно. Яким ви бачите цей центр? От мета вашого проєкту – це створення та розбудова центру психологічної допомоги і реабілітації для військових. Яким бачите цей центр і про що це більше? Про збір коштів чи про мотивацію для держави створити такий центр? От на ваш погляд, можливо, саме цим питанням має опікуватися держава? Ви знаєте, ми дискутуємо поки що до того, яким має бути цей формат, яким має бути фінансування. Звісно, ну, я вважаю, що фінансування має бути державним. Чому? Тому що... Ну, це обов'язок держави не тільки там, не тільки піклуватися про тих, хто поранений фізично, так, а й піклуватися про наших воїнів після того, як вони вийдуть зі шпиталю. Тому що проблема ПТСР, проблема контузії – це те, що може дати знаки через кілька років. Ось, тому, ну, якщо держава візьме на себе фінансування, це буде взагалі супер. Але на першому етапі ми точно збираємось залучати кошти меценатів, фондів, якихось партнерів, тобто на, так би мовити, волонтерських засадах, так? А там вже, ну, коли ми зможемо створити якийсь продукт, який працює, вже можна там звертатися і до держави з якимись пропозиціями. Тому що насправді ця проблема, вона дуже важлива і, ну, контузії – це реальність наших військових зараз, на жаль. І, як я сказав, ця проблема може про себе нагадати за кілька років після того, як ця травма отримана. Але, на жаль, більшість військових так ставляться до цього, ну, несерйозно, так би мовити. Хоча, насправді, ця проблема серйозна. Ось, яким має виглядати центр, ми вже знайшли місто, де він буде розташовуватися. Ну, з об'єктивних причин я його називати не буду. Є домовленість з лікарями, які нам будуть допомагати в цьому. Ми знайшли центр у Харкові реабілітаційний, працівники якого зараз навчаються у ізраїльських колег, приймають практики, ось вони будуть нам допомагати. Це має бути таке місце, де людина не тільки отримає там компетентну медичну допомогу, де вона зможе, ну, як ми плануємо, провести деякий час там навіть з рідними, поки буде лікуватися. Вже зараз проробляємо якісь практики реабілітаційні, спортивні. Тобто такий комплексний підхід, але упор буде робитися саме на ПТСР та контузії. Так, бо це дуже серйозні захворювання. Якби несерйозно до них ставилися люди, от, до речі, в нас у цій годині в гостях буде психолог, військовий психолог, який працює із солдатами і допомагає їм із цим впоратися. Повернемося до забігу. Також в ньому мають взяти участь українські зірки, лідери громадської думки. Чи вже є інформація, хто це буде? Чи можна про це говорити? Так, ми плануємо залучити зірок, але поки що остаточного списку немає. Ми зв'язались там з декількома людьми, надіслали, так би мовити, свої пропозиції і чекаємо, поки чекаємо на фідбек. Але ну хтось точно буде. Кілька людей, яких знає вся країна, я гадаю, до нас долучиться. Я вам можу, до речі, підказати зіркового гостя, який може з вами прийняти участь у забігу. Це Анастасія Давгали, моя колега, ведуча. Вона дуже полюбляє біг, тож можете до неї звернутися. До речі, Павло, ви вже згадували про свій марафон. Да, ви самостійно біжали марафон у Харкові по місцях прильотів російських ракет. Скільки кілометрів тоді здолали? Як готувалися взагалі до такого забігу? І скільки коштів вдалося зібрати тоді, ну і куди їх спрямували? Ну, взагалі-то у мирному житті я марафонець, тому просто пробігти марафон Харкова, ну, для мене це було так, не дуже амбітно. Тому вирішив трошки планку підняти і пробіг я 50 кілометрів. Побудував маршрут таким чином, щоб охопити якомога більше місць, куди були прильоти російських ракет. Біг по північній Салтівці, яка майже повністю зруйнована. Це великий мікрорайон на околиці Харкова. Тоді ми зібрали, якщо не помиляюсь, 226 тисяч гривень. Усі ці кошти ми направили на госпітальєрів. Переказали саме їм, ну, тобто це був такий цільовий збір саме на госпітальєрів. Дистанцію я здолав за 4 години. Ну, так, нормально втомився, але воно того варто було. А щодо підготовки, ну, як я сказав, я бігаю на аматорському рівні досить непогано, бігаю давно. Мав от бігти марафон у Франкфурті, який був кілька днів тому, але трошки не так виявилося, як гадалося. Ось, тобто, ну, підготовка в мене була звичайна, тобто я бігаю там через день, ось, і саме до цього забігу, ну, я не можу сказати, що там якось по-особливому готувався, просто бігав, як і завжди. Павло, ви плануєте бігти 12 листопада від Гостомеля до Стоянки, а ми плануємо і запрошуємо вас до нашої студії напередодні поговорити про вашу діяльність. І наостанок хочу запитати про Харків. Ви харків'янин і нікуди не виїжджали. Займаєтесь волонтерством. Ми вже вас, до речі, включали до нашого ефіру. І от оскільки наша рубрика має назву «Обличчя», запитаю так філософськи. Як змінилося загальне обличчя саме Харкова і харків'ян за ці місяці Великої війни? Ну, Харків недаремно називають залізобетоном. І я вважаю, що усі харків'яни, які зараз є у місті і які так чи інакше допомагають нашій країні, вони є справжнім залізобетоном. Що мені подобається, це те, що у Харкові проходить така дуже лагідна, але дуже помітна українізація у всіх сферах. Ну, це справді важко не помітити. Дуже, дуже прикро, що такою ціною ми все це отримуємо, але ну, Харків змінився. Харків змінився, і я гадаю, що ті симпатіки Росії, їх залишилося, ну, вже дуже мало. Я бажаю, Павле, вам витримки. І так само хай Харків залишається залізобетонним. Нагадую, Павло Федосенко, волонтер-підприємець та журналіст, був із нами на зв'язку. Ми вам дуже дякуємо за те, що долучилися до марафону. Чекаємо до вас перед вашим забігом в нашій студії. Марафон триває. Вже майже 9 місяців народ України веде героїчний спротив, даючи потужну відсіч російським загарбникам. Наші воїни-захисники боронять рідну землю від окупанта і платять за це своїми життями та здоров'ям. Світовий досвід показує, що більшість військових після бойових травм потребують не тільки фізичного, але й психологічного відновлення. Американське дослідження Hill & Ponton виявило посттравматичний синдром у 35% чоловіків та 17% жінок-військових серед тих, хто брав участь у високоінтенсивних боях. Як допомогти бійцям виходити із таких станів, пережити поранення або втрату кінцівки, як самому впоратися із проявами ПТСР, поговоримо із гостем нашої програми, психолог, коуч, член Міжнародної федерації коучинга Іван Репін зараз в студії. Пане Іване, я вас вітаю. Добрий день. Ви займаєтеся саме реабілітацією військових. От які найрозповсюдженіші проблеми в них? В тому числі з ними найрозповсюдніші, не можна так сказати, що є щось особливе, проте об'єднує саме шок після повернення, різниця між цивільним побутовим життям та те, що вони пережили. І саме реабілітацію ми маємо на увазі – це повернення до нормального життя, пристосування до соціуму, до побуту, до мирного життя, бо це, як виявилось, набагато складніше, ніж звикнути до того, що там відбувається. Угу. Тобто повернутися в нормальне життя. Так. Але ж ми говоримо про солдатів, які повернулися з фронту, ну, скажімо так, здоровими, так, фізично. Тобто вони просто повернулися, треба морально тут все прийняти, що там війна, тут життя триває. А якщо солдат повертається із будь-якими пораненнями? Дивіться, тут варто відкинути опередження. Навіть поранена людина – це людина. І так, дійсно, є певні терміни, назви, які ми використовуємо, проте це все ще повноцінна людина. І вона також є повноцінним членом нашого суспільства. І якщо переймати досвід інших країн світу, наприклад, той самий Ізраїль, то у них в армії, наприклад, служать люди з усіх категорій, називаємо це відхилення, вад чи будь-яке інше. То і до мирного життя це теж стосується, бо кожному є місце в суспільстві. І це те питання, яке варто підіймати в соціумі, що дивитись на людей як на рівних. Вони теж вносять свою частку роботи, свою частку енергії, такого іншого. Ну, до цього, до речі, потрібно і суспільству підготуватися, так, тому що зараз, ну, ми розуміємо, що і зараз ми бачимо вже багато людей на вулицях із протезами, без руки, без ноги, і це, ну, стане найближчі роки, на жаль, нашою реальністю. Тут потрібно і нам, всім людям, просто нормально реагувати на це. І мабуть, одні з найважчих пацієнтів – це ті, хто пройшов російський полон, так? Тортури, от як із ними працювати? Тому що те, що вони розповідають, те, що вони там пережили, ну, це просто шок. Це дуже складне питання. Я б розпочав з того, що потрібна підтримка і саме готовність родини, близьких людей сприяти адаптації людини, яка повернулась. Бо це дійсно, це як називається, когнітивний дисонанс. Те, що було тут, і те, що було там, і те, що тут. І перш за все, це дуже складне питання, треба, щоб рідні були готові до діалогу з позиції підтримки. Саме не жаліти, саме не нагадувати, що було, а перемикати фокус уваги на те, що далі життя, нормальне життя, навіть з пораненням, навіть з понівеченням. Медицина не стоїть на місці. Зараз дуже багато і проєктів, і фондів, які роблять ті самі протези, які гарантують реабілітацію фізично, які підготують, які повертають людей до нормального життя. І головне, що я хотів би донести, це те, що головне перемикнути оцю думку на майбутнє, на надію. Саме на надію, що далі нормальне життя. І якщо порівнювати, чи знаєте ви таку людину, як Нік Вуйчич? Ну да, звісно. Людина без рук, без ніг, але відома на весь світ. І ну, я як спеціаліст трохи йому заздрю тому, як він запалює людей, як він з ними розмовляє, як він їх надихає. То завжди буде людина, яка втратила палець і все життя закінчилось. І завжди буде люди, які втратили все, але продовжують жити, сподіватись, дивитись в майбутнє. То це вибір. Так. І головна задача – це привести людину до цього вибору, бо можна все життя згадувати і момент, думати, що можна було зробити інакше. Але це життя, воно сталося. Ми не можемо змінити минуле, але ми все ж таки можемо по-іншому на нього дивитись, поставити якусь крапку, після якої ми починаємо нове життя. А яку роль родина відіграє у цьому всьому в реабілітації саме психологічній? Родина – це дуже важливо, бо це підтримуюча середа, і вона має бути підтримуючою. Саме підтримуючою. І головна задача рідних, друзів – це саме ділитись чимось позитивним. Наприклад, в нас є плани на завтра, чого б тобі хотілося. Ми ось збираємось там через тиждень, через два зробити це. Тобі це подобається, чого б тобі хотілося, які в тебе плани. Ми розуміємо, що зараз така ситуація. Давай подивимося, що з цього найкраще для тебе можна зробити, чого б ти хотів. І головне не жаліти, не повертати в цей момент, що все погано. Бо погано було. Зараз не ідеально, але далі буде краще. Так от, на жаль, ну так сталося ж ментально, мабуть, що у нас нема ось такого, щоб якось надію давати. Всі чомусь приходять, починають жаліти, оплакувати, ай-яй-яй, як так сталося. Це теж потрібно працювати людям, які поруч знаходяться із там пораненим або хто там був у полоні. Я читав нещодавно інтерв'ю Масі Наєма, і от він розповідав, він втратив око після поранення, відчуття запаху, і от він розповідав, що коли солдат отримує поранення, там головне врятувати його життя, так? Тобто хірурги одразу беруться, щось відрізають, дістають. Тобто тоді про психологічний, моральний стан ніхто не думає. Лише аж потім, коли реабілітація йде, підключають психолога. Можливо, тут потрібно щось поміняти і одразу давати психологів. Там же є і на передовій вони, щоб на початку одразу якось налаштовувати бійця. Тут не буде однозначної відповіді. Завжди є певний час, коли людина не буде реагувати на психолога. Точніше, буде реагувати, але не буде відповідати. Найбільша різниця між воєнними, між військовими і цивільними – те, що між подразником та нашою відповіддю на подразник є певний час, маленький, там секунда, мілісекунда. Чим воно коротше, тим більше вірогідності, що людина буде реагувати на подразник. Тобто використовувати стару модель поведінки. І у військових цей час дуже короткий. Їм саме треба реагувати. Бо, наприклад, якщо я зараз крикну «спалах зліва», ви ж ніяк не зреагуєте, бо ви розумієте, ми у студії, ми в безпеці, тут вікон навіть немає, який спалах, ви його не бачили. Але там, коли йде команда «спалах зліва», думати не можна. І в побутовому цивільному житті, в нашому суспільству, чим більше ми робимо паузу між подразником, під подразником я маю на увазі, хтось щось сказав, щось сталося, якась подія, ми щось побачили. Чим більше ми ось беремо часу на подумати, тим більше вірогідності, що у нас буде відповідь. Саме нова якась модель, прийняти рішення, що ще зробити, а не повторити минулу дію. Так ось у військових найчастіше є реакція. Вони звикли не відповідати, а реагувати. Бо там оці мілісекунди, вони коштують життя. І, відповідаючи на ваше питання, можливо, варто людині якийсь час побути, усвідомити, що вже можна не реагувати, а прислухатись, ділитись, вести діалог. Бо військове життя – це не про діалог, це про і командну роботу, і про виконання наказів. То тут саме різниця в тому, чи реагує зараз людина, чи відповідає. Якщо людина знаходиться в такому посттравматичному шоці, то вона не буде відповідати. А якщо людина не відповідає, то і ніякого сенсу спілкуватися з психологом, бо я чужа людина. Я для цієї людини чужа людина, яка прийшла з мирного світу, де все інакше. Він не буде мене сприймати як особистість, бо я не мав той досвід, який він мав. Ну, тобто психологічна реабілітація вже має бути потім, так? Коли людина собі перенесла операцію якусь. Так, можна спробувати. Я думаю, треба дослідження якесь провести, чи є сенс це робити саме в перші дні, там, в перші години. Проте це не професійна, це особиста моя думка, що мінімальна користь такого буде. З вашої практики хотів би дізнатися, от той же Масі Наєм каже, що ампутація руки, ноги – це як маленька смерть, да? І дуже важко це переживати бійцям та взагалі людям. Да? От у вас на практиці зараз були пацієнти, так, які це пережили, і ну, якщо це можна розповідати, то як ви з ними працюєте? Тут основна складність в тому, є дві сторони однієї медалі, як людина сприйняла це і як це відбулося. Бо, подивимось правді в очі, можна розподілити саму цю травму на дві частини. Перша, коли від людини взагалі нічого не залишило, це прильот, в бою, зненацька, людина нічого не змогла зробити. Інша – це, скажімо, порушення техніки безпеки, я не знаю, як у них там цей термін називається, коли людина усвідомлює, що можна було щось зробити інакше, і це дуже важко. Ну, тобто повів себе необережно, сам напоровся десь на міну, наприклад. Так, і від цього є два з таких полярних сприйняття. Перше – агресивне, що я все робив вірно, чому це зі мною сталося. А друге, що зі мною не так, що я потрапив в цю ситуацію. Можна було зробити інакше. То це дві такі полярності, і в залежності від того, за яких обставин людина отримала цю травму, то від цього і відрізняється саме підхід. Бо в одному випадку ми працюємо саме з провиною, з тим, що сталося, і це навіть якщо твоя необережність, то ти не винен. Бо ми, люди, ми все робимо з своїх найкращих побажань і з найкращих знань, які ми маємо в моменті. І коли ми дивимося на ситуацію в ретроспективі, то ми знаємо, так можна було зробити ось так. Можна було, але ми не знали. І оце така думка, яку все ж таки варто і в суспільстві обговорювати. Ми маємо право щось не знати. Це нормально щось не знати, бо колись ми не вміли зав'язувати шнурки, колись ми не вміли користуватись виделкою, ми не вміли писати, ми не знали мов. Ми всьому навчились. І якщо в моменті щось трапилось, ми не знали, то не можна себе звинувачувати. Інша полярність – це коли зненацька і людина взагалі нічого не могла зробити. Там дуже багато злості, ненависті і відчуття несправедливості. Чому зі мною? Чому зі мною? Чому я повернувся сюди і бачу, що у всіх все добре? Ну, а от як ви відповідаєте на це питання? Вони ж ставлять на прийомі. Ми не відповідаємо на питання, ми їх задаємо. Ну, допомагаєте знайти відповідь. Так. Ми докапуємося, що саме ти відчуваєш. Бо за оцим питанням, чому у вас так, А у мене так, це зміщення фокусу уваги. Людина концентрується на моменті. Типу, я безпорадний, бо це сталося. То головне питання, чого ти хочеш? Яка твоя мета? Яка твоя ціль? Яка твоя мрія? І чи дійсно тобі для твоєї мрії це потрібно? Ну, мабуть, більшість хоче просто навчитися жити заново. Так, якщо хоче навчитися заново, то наступне питання, що ти вже зараз для цього можеш зробити? Або як тобі злість допомагає в твоєму бажанні? Бо відповіді на це питання ніяк не допомагає. То що можна зробити вже зараз? Бо я розумію, що я виглядаю як здоровий хлопець. В мене 4 операції, 2 з них на серці. Мені ще в дитинстві поставили хрест на грати у футбол, займатися спортом. А я дуже хотів піти у спорт. І з одного боку можна сказати, на що я там жаліюсь. А з іншого, якщо копати далі в психологію, це дуже незручний факт. Але коли підліток хоче, наприклад, там яблукофон 14, а йому дарують Samsung, і підліток починає капризничати і істеричити, то в даний момент психологічно відбувається те ж саме, що у людини, яка втратила руку чи ногу. Це звучить дико, але це правда. Бо є сподівання, а є реальність. І коли воно ось так відрізняється, то людина отримує шок. Ну, я знаю, це звучить так абстрактно, але ми дійсно можемо зробити все, що завгодно, маючи лише один мінімальний інструмент. Просто маючи 2 пальця, щоб щось писати, або 1 палець тикати по клавіатурі, можна написати книгу. Маючи лише рот, маючи лише язик, можна продиктувати книгу. Можна донести будь-що. Можна донести. Тож питання в тому, з ким ти себе порівнюєш? Он здорова людина, є 2 руки, 2 ноги, голова, не дурна голова, нічого не робить. Реально нічого не робить. От я йду по парку, дивлюсь, ввечері сидять здорові чоловіки, просто п'ють. Кожен день. В тебе немає, наприклад, руки чи ноги. З ким ти себе порівнюєш? Ти виконуєш якусь роботу, ти піднімаєш якийсь фонд, ти доносиш якусь інформацію, ти розвиваєш якусь галузь. То з ким ти себе порівнюєш? І які фактори ти... За якими факторами ти порівнюєш? Те, що в тебе чогось немає, в тебе є більше, в тебе цілий всесвіт в голові, а ти дивишся на щось зовнішнє. Навіть після травми, навіть якщо просто там зламати ногу, але не займатися нею, то її також можна втратити. І якщо людину помістять в такі умови, де їй не треба нічого робити, то вона і втратить її. І вона сяде на шию. Ну так. І тут оцей баланс. З одного боку, людині треба дати цей час прийти до себе, адаптуватись, прийти до якоїсь думки, чого я хочу, почати якісь тренування, якісь навчання, може якісь курси, може ще щось. Тобто влитись в життя. З одного боку, треба дати цей час. З іншого боку, не можна це пустити на такий самотьок, де все, я поранений. До кінця життя тепер я буду себе жаліти і просто все. На жаль, і переселенці вимушені, і ті люди, які пережили окупацію, і військові наші поранені, дуже великий відсоток з них, вони просто соромляться йти до психолога, тому що це якісь ще радянські наративи, живуть, що це просто там будуть копатися у мене в голові, як казали раніше. От є якась універсальна, не знаю, порада для цих людей, яким потрібна допомога? Тому що кожного дня всі українці у стресі, особливо в містах, де кожного дня прильоти, кожного дня повітряна тривога. Це дуже болюче питання. Бо скільки б ми не писали в себе на сайтах, в профілях, в сторіс, в постах, в статтях, в дослідженнях, я не знаю, скільки по телевізору б не казали, що ми ті люди, які розуміємо, не засуджуємо. Проходить якийсь час, приходить людина, яка вже дійшла, і такий, мені, мабуть, треба було вже давно прийти, чого не приходив. Я боявся, що ви мене засудите. Тож, яку б я пораду дав, як з цим впоратись? Все, що я можу сказати, що ми існуємо, психологи, коучі, підтримуючі професії, саме допоміжні підтримуючі професії, щоб показати, що ось я тут також, я людина, я багато чого не знаю, не вмію. Я не вмію ні співати, я не вмію ні грати на музичних інструментах, я не знаю китайську мову. Але якщо ти хочеш, давай я з тобою пройду цей шлях. Я тебе підтримую. Іване, наприкінці, наша рубрика має назву «Обличчя». От я вас хочу з психологічної точки зору описати, яке обличчя зараз має українське суспільство. З саме професійної позиції я завжди кажу, що стрес – це добре. Стрес нам говорить про те, що ми робили раніше, не працює. І ми це відчули. Бо, мабуть, ми, українці, дуже добрі, дуже гостинні. І саме оця незалежність, ця ідея незалежності про те, що ми можемо самі, то ми можемо комусь допомогти, поступитись, витерпіти. То ми терпіли, поки не почали втрачати кордони. То зараз ми прийшли до тієї точки, коли нас отаке партнерство-братство не влаштовує, і ми вам зараз покажемо, чого це буде вам коштувати. Ну і оцей стрес має нам допомогти. Він має допомогти. Це наш вибір, і я закликаю зробити вибір, саме відстояти кордони, відстояти незалежність, відстояти себе, свою самоповагу, не погоджуватись на якісь знижки заради уявного миру. Бо ми самі, у нас все є, у нас є все для того, щоб і перемогти, і добре жити. У нас є ми. І головне зараз об'єднатись і не гризти один одного. І тоді ми разом все зробимо. Так. Нічого нас тоді не зламає. Бачите, це каже психолог, коуч, член Міжнародної федерації коучинга Іван Репін. Ми дякуємо вам за розмову, за вашу професійну думку. Я дуже сподіваюся, що глядачі чують корисну інформацію, прислухаються, і ті, кому дійсно потрібна допомога, підуть до психолога і її отримають. І на цьому ця інформаційна година добігає кінця. Марафон «Єдині новини» триває. Ми зустрінемось згодом.